Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 22 березня. Сьогодні у випуску. На Сумщині розвиватимуть пізнавальний туризм. Нові маршрути хочуть створити по всій області. На пішохідному переході по вулиці Ковпака маршрутка наїхала на жінку. Прекрасна стать не означає слабка. Сумчанок вчили захищати себе від гендерного насилля. На Сумщині розвиватимуть пізнавальний туризм. Нові маршрути мають намір створити по всій області, аби охопити якомога більше історичних пам'яток. Про шляхи реалізації проєктів та важливість залучення малого та середнього бізнесу до просування туризму говорили на круглому столі. Розвиток туристичної інфраструктури Сумщини на порядку денному. 2018-й має стати роком розвитку туризму у нашому регіоні, говорять організатори круглого столу. Першочергово орієнтуються на два напрямки – розвиток рекреаційних територій та маршрути пізнавального туризму. Таких визначних місць, пам'яток культури та архітектури на Сумщині вдосталь, і кожне може стати основою нового цікавого проєкту. Це наявність природно-заповідного фонду, наявність великої кількості річок. До речі, це дуже чудово можна використовувати для сплави активних. Пам'ятки культури, історії. Ми маємо унікальну матеріальну спадщину. Це кролевець, кролевецькі ткані, рушники. Ми маємо унікальну перилину, історичну, літописний путівль з його брендом Ярославна, на базі якого можна дійсно сформувати унікальний туристичний продукт. Чому кажу унікальний? Бо це ті перлинки, просто які у нас недостатньо якісно освоєні. Зі своїми ідеями на круглому столі – гості з усієї області. Володимир Вакула опікується Грунівською Січчю. Вона діє вже 4 роки. Нині її планують поєднати із Миропіллям – новим туристичним маршрутом. Іде пропозиція відвідати Миропільщину. Автобус, їдемо, Грунівська Січ, знайомимося з козаками, тому що там справжня козацька Січ, там аніматори. Справжні козаки, справжні козацькі джури, це учні козаків, коні, кузня, майстер-класи різні. Маршрут класний, маршрут говорить про те, що будемо показувати родзинки нашого краю. Маршрут регіональний, не тільки для Сумської області, а й для всієї України. Природні та історичні пам'ятки розкидані по всій області. Про деякі знають за межами Сумщини, інші залишаються поза увагою. І, як наслідок, занепадають. Розробка маршрутів активного та пізнавального туризму – шлях до вирішення цієї проблеми, говорять організатори круглого столу. Захід є продовженням минулорічного форуму «Туристичний кластер Сумщини», який вже має результати. У нас є багато досягнень, і ми будемо в цьому році робити такий проєкт – це цифрове перетворення Сумщини, там, де спільно з Google Incorporated ми будемо розвивати і туристичний потенціал Сумської області, і створення Google карт спеціальних туристичних і сервісів для просування бізнесу в сфері туризму Сумської області. І сподіваюся, що такі заходи, вони допоможуть нам все ж таки створити нормальний, серйозний, потужний середній клас, який буде триматися і працювати саме в сфері туризму. Розпочати, говорить Дмитро Живицький, планують із Путивльщини. Туди вирушать разом із фокус-групою, аби пройти уявним маршрутом та оглянути визначні місця. Крім цього, на Сумщині мають намір розвинути гірськолижний туризм, беручи за приклад сусідню Полтавську область. Для реалізації ідей потрібна фінансова підтримка, говорять організатори заходу. У першу чергу покладають надії на представників малого та середнього бізнесу. В окремих суб'єктів господарювання є кошти, і вони шукають шляхи, куди можна вкласти ці кошти. Просто потрібно їх переконати, потрібно їх познайомити з тими ентузіастами, які вже працюють, можливо, в цій сфері, і знайти внутрішні ресурси саме в бізнесу, щоб бізнес інвестував в туризм і бачив в цьому не лише соціальну складову і розвиток території, а бачив в цьому саме бізнес-складову. Організатори та учасники сподіваються, що їхні проєкти зацікавлять якомога більшу кількість представників бізнесу. І вже незабаром на Сумщині з'являться нові маршрути, які оберуть не лише жителі області, а й гості з усієї України. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ.
Понад 20 природоохоронних справ розглянув минулоріч обласний господарський суд. Більшість позовів екологічної інспекції було задоволено, а порушники сплатили до бюджету понад 1,5 мільйона гривень. Про це говорили представники обох структур в рамках відзначення Міжнародного дня лісів та водних ресурсів. Ліси – безцінна складова довкілля. Вони регулюють кругообіг води, як фільтри очищують забруднене повітря, виробляють кисень, насичують атмосферу озоном, а ще знижують рівень шуму, перешкоджають сильним вітрам і захищають ґрунти від ерозії. Тож збереження лісу є одним з найважливіших екологічних завдань. Останнім часом, констатують екологи, на Сумщині значно збільшилася кількість незаконних вирубок великих масивів. Найбільші, скажімо так, самовільні поруби відбуваються чомусь на території агролісгоспів, тому що це про що і каже наша, скажімо так, статистика. Такі справи, які вже пройшли інстанції і набрали, скажімо, судове рішення набрало законної сили, це по Ромінському агролісгоспу сума збитків 325 309 гривень. І по Лебединському агролісгоспу сума збитків 415 133 гривні. Відповідають, зокрема, фінансово і самі лісівники, бо встановити порушників практично неможливо. А збереження і захист лісових насаджень покладено законом на агролісгоспи. Основа всього того, що ми робимо, або скиди, або засмічення, або забруднення, або, скажімо, там вирубка лісів, все це приходить на нашу рідну матіньку воду. А вода – це наша основа. На даний час ви всі знаєте, що у нас по фосфатам, де б ми не дивились, які поверхневі об'єкти не були, у всіх є перевищення. За порушення природоохоронного законодавства у сфері водних ресурсів, а саме понаднормові скиди, вже притягнуто до відповідальності Конотопський водоканал. Підприємство сплатило майже 200 тисяч гривень штрафу. Загалом за минулий рік господарський суд області розглянув більше 20 справ, пов'язаних з використанням надр, лісів, водних і об'єктів та інших природних ресурсів. Суд задовольнив позови по 14 справам. І внаслідок розгляду цих справ до бюджету було стягнуто понад 1,5 мільйона гривень. Серед цих справ були справи щодо стягнення на користь бюджету коштів за незаконні порубки лісів, за викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря, за понаднормові скиди у водні об'єкти. Нині в провадженні суду перебуває 8 справ, заявлена сума стягнень за ними – майже 3 мільйони гривень. Поки, говорять учасники брифінгу, в практиці екоінспекції господарського суду не було прикладів закриття підприємства через системне порушення природоохоронного законодавства. Підприємці не ризикують порушувати повторно, бо розмір стягнень відшкодувань інколи може лишити їх оборотних коштів, а зрештою і бізнесу. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Наша область – один з найбільш зелених регіонів України. Площа лісових насаджень – 452 тисячі гектарів. За даними Українського інституту лісоупорядкування, якість ведення лісового господарства в області на високому рівні. У Міжнародний день лісу про результати річної діяльності колективу звітують самі лісівники. Протягом 10 років на Сумщині були створені нові лісові насадження на площі близько 15 тисяч гектарів. На місці вирубок з'являються нові ліси, тому не списано жодного клаптика землі, з гордістю говорять лісівники. Було проведене лісоупорядкування, проведені польові роботи, працювали 12 експедицій, які нам не підпорядковані. Вони повністю робили опис всіх лісів. Середній запас деревини на Україні складає 211 кубометрів. То середній запас деревини в Сумській області складає 318 кубометрів, а стиглих і перестиглих – 365. Це, між іншим, я вже говорив про це. Це другий показник Європи. Один дуб забезпечує киснем одну людину, тому ліс – це головний виробник кисню. Лісівництво – це одна з найбільш потужних галузей економіки і в масштабах України, і на Сумщині. В регіоні щороку приростає 1 200 000 кубометрів нових насаджень. В економічних показниках діяльності лісоводи Сумщини на перших позиціях у державі. Ми в минулому році заготовили 744 тисячі кубометрів деревини. Ми маємо реалізації майже там 902 мільйони. Із неї ми заплатили до бюджету 365 мільйонів.
Заробляючи, інвестуємо. За останні 10 років у лісах Сумщини проклали 250 кілометрів лісових доріг із твердим покриттям. Для догляду за плантаціями молоденьких саджанців придбали 7 спеціальних машин-мульчерів. У лісгоспах, що входять до структури обласного управління, проходить масштабна модернізація виробничих ліній з переробки деревини. Торік на таке оновлення вклали 72 мільйони гривень. Ми власну переробку за минулий рік збільшили на 43%. Ми переробили 166 тисяч кубометрів деревини. Минулому році випустили 50 тисяч квадратних метрів паркету, який поставили за кордон. Головною для лісівників Сумщини є робота з відновлення лісу і створення нових насаджень високої якості. Для цього започаткували цілком новий напрям – селекцію і генетику лісового насіння. У першу чергу – головних лісоутворюючих порід – дуба і сосни. Для цього вже закупили спеціальне обладнання. 22 висотні вежі з камерами відеоспостереження – це надійна охорона лісу від пожеж. А 100% електронний облік деревини і 12 бригад охоронців лісу дозволяють боротися з його крадіжками. Очолюють ці бригади воїни АТО. Це офіцери, які сьогодні комплектовані повністю автомобілі, тепловізори, квадрокоптери. Вони виїжджають по кожному сигналу. У нас 74% самовольних рубок виявлені. Я сказав, по Україні 27, а в нас 74%. І відшкодовано 22%. Намагаються на Сумщині подолати і масштабне лихо, стрімке поширення шкідника соснових насаджень верхівкового короїда. В області уражена тисячі гектарів борів, 200 з них поблизу Сум в районі Баранівки. Поряд із пошуком методів боротьби зі шкідником, велику роботу з екологічного виховання лісівники проводять у шкільних лісництвах. А ще вирощують декоративно-садивний матеріал і облаштовують відпочинкові зони. Тетяна Полозова, Сергій Метенко, АТВ. На пішохідному переході по вулиці Ковпака маршрутка наїхала на жінку. Сумчанка переходила дорогу на зелене світло, підсковзнулася і впала. Аварія сталася о 5:30 вечора. Водій автомобіля «Рута» здійснив наїзд на пішохода, внаслідок чого жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до лікарні. За попередніми даними, встановлено, що жінка, переходячи проїзну частину, підскользнулася та впала. У маршрутці, що збила 69-річну сумчанку, були пасажири. Розповідають, жінка переходила дорогу на зелене світло. Водій її пропустив. Ну, здійснюючи далі проїзд, він проїжджав не поспішаючи. Ми почули крик ззаду. Водій зразу зупинився. От, відкрив двері, всі вийшли відразу, ну, пасажири і водій, і побачили, що жінка лежить частково на проїжджій частині, а іменно головою в сторону тротуара, а ноги на проїжджій частині. Пасажири «Рути» кинулись допомагати жінці. Потерпіла скаржилась на біль у ногах. Я глянув на ноги, на ногах було видно сліди від протектору коліс. От. Ну, потім під час розмови в процесі я дізнався, що вона переходила дорогу на зелене світло, і як виходила на тротуар, там такий сніговий утоптаний бугорочок, ну, крига, в общем. І вона підскользнулась і впала, і водій наїхав на її ноги. Жінку забрала швидка, згодом лікарі відпустили її додому. Правоохоронці з'ясовують, чи є порушення у діях водія. За матеріалами патрульної поліції області АТВ. Через відсутність монет у банках апарат решту не видає. Такі об'яви зникають із вуличних автоматів з продажу кави. Нагадаємо, минулого тижня журналісти АТВ помітили порушення прав споживачів і повідомили обласне управління Держпродспоживслужби. Наліпки про відсутність монет зникли з кавоматів, які ми знімали минулого тижня. Тепер вони видають решту. Не віддати решту покупцю з посиланням на відсутність грошей – це порушення закону. Власник кавоматів скористався ініціативою влади поступово відмовлятися від монет і змусив людей платити більше. За це і поплатився. Нині здійснюється моніторинг його кавоматів. Підприємець усуває недоліки. Загалом вуличні автомати з кавою у Сумах мають 6 бізнесменів. Це велика наша перемога, коли ми озвучили таку проблему, і вона зараз буквально по-гарячому вирішена. Є ще інші суб'єкти господарювання, якщо наші шановні споживачі мають відомості про факти
порушення прав споживачів при реалізації цієї такої продукції іншими суб'єктами господарювання та інших при реалізації інших торговельних марок кави, то, будь ласка, ми готові прийняти скарги і піти на виручку споживачам. Прекрасна стать не означає слабка. Сумчанок вчили захищати себе від гендерного насилля. Одноденний безкоштовний семінар, який провели представники школи східних єдиноборств «Будинок вічної весни», зібрав понад 30 жінок. Чоловік підходить до жінки і намагається її схопити, але опиняється на підлозі. Цей прийом, який застосувала тендінна дівчина, є звільненням від захоплення однією рукою за шию з ударом ліктем у голову. Складний він тільки за назвою, переконують фахівці із самооборони. Самая главная цель – это показать девушкам, что они могут, потому что очень часто девушки не уверены в себе, они считают, что защита – это самозащита, это удел мужчин, и что надо быть очень сильным, большим, там, с большими группами мышц. Но это не так, девушка достаточно хрупкая, может себя защитить при определенном умелом подходе. И задача нашего семинара – это заинтересовать и мотивировать девушек, это прежде всего. За інформацією ООН, 22% українок віком від 15 до 49 років принаймні раз в житті зазнавали фізичного або сексуального насильства. До Наталії, яка займається східними одноборствами, почали звертатися дівчата з проханням навчити секретам самозахисту. Собственно, они и подали идею нам для того, чтобы мы создали программу, которая была бы направлена именно на обучение женщин самозащите при помощи самых элементарных, простейших приемов, которые, в принципе, может сделать любая женщина. Частина таких прийомів у програмі одноденного семінару. Також розглядаються психологічні та юридичні аспекти. Дівчата, які прийшли на тренінг, з невмотивованою агресією справ не мали, але вирішили дослухатися до старої мудрості «береженого Бог береже». На щастя, такого не траплялося. Дякувати Богу. Надіюсь, що такого і не буде, але я впевнена, що це буде корисно для нас знати, як поводити себе в такій ситуації. Ну, завжди хотілося навчитися самообороні, тим паче, що як я ходжу вулицями, мене часто питають, дівчатка, мені страшно ходити вечором? От. Ні, не страшно, але я би хотіла на всякий случай. Самооборона, все може статися. Одноденний семінар відвідали 30 дівчат. Організатори зізнаються, на таку зацікавленість навіть не розраховували. Тож, за бажання сумчанок, навчатимуть самообороні далі. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. До зірки у чергу. Небувалий ажіотаж викликав у сумчан приїзд народної артистки СРСР, героя України Ади Роговцевої. Одна із найвідоміших жінок України. Наша землячка і часта гостя у Сумах. Цього разу вона приїхала в рамках фестивалю «Чехов-фест» і до початку вистави встигла поспілкуватися із сумським глядачем. Довгоочікувана мить. Зала муніципальної галереї не в змозі вмістити усіх бажаючих побачити зірку. Її поява викликає бурхливі оплески. Старше покоління знає Аду Роговцеву за ролями у радянському серіалі «Вічний поклик» та фільмах «Овід» і «Салют Марії». Понад 35 років життя вона віддала Київському національному академічному театру російської драми «Лесі Українки». Останні ж 10 років грає в антрепризі і гастролює з концертними програмами. А ще пише книги. Першу «Мій Костя» написала після смерті улюбленого чоловіка. В другій «Свідоцтво про життя» згадує цю та найбільшу свою втрату – сина. Акторка пережила її важко, але сьогодні згадує лише світлі моменти. Один з таких відбувся під час зустрічі з Людмилою Гурченко. Так, візьми мене з собою, я хочу їй руку поцілувати. Я кажу, ну, святе. І він був дуже красивий, Костя, Боже, Боже. Схилився, Люсі руку цілує. Вона каже, о, я кажу, Люсі, спокійно, це мій син. Вона каже, ні, це не твій син, це мій розмір. Тепер материнською любов'ю Ада Роговцева зігріває українських солдатів. Акторка відома своєю громадянською позицією і часто навідується на фронт. Пригадує дзвінок до матері одного бійця. Ада, я кажу, чекайте, чекайте, я вас поздравляю. Ну як там мій хлопчик? Я кажу, оце я його зараз важу по його круглій, такій оксамитовій голові. Здоровий, дякувати Богові. І дуже дбає про своїх хлопчиків, про солдат. Він дуже-дуже у вас хороший. Чую там схлипування, мовчання, я кажу, алло, алло. Вона каже, нічого-нічого, ви гладьте, гладьте. Чому я туди їжу? Тому що я знаю, що щохвилини може мама отримати ту звістку, що вже його немає.
Майже година спілкування, розмови про особисте, кіно і театр. Від зустрічі з Адою Роговцевою глядачі у захваті. Переповнюють мої почуття, тому що я не думала, що настільки буде круто. Дійсно була крута зустріч, вона поділилася, Ада Роговцева поділилася своїм досвідом. І дійсно, ну для себе я взяла дещо. Цікаво було. Я колись приходив в її сім'ю і вчив її сина грати на фортепіано в студентські роки. Вони мене не відпускали, поки не покормлять. Це було так 2 роки, тричі на тиждень. Жвава, виважена. Ну і я дуже радий, що вона така патріотка України. І це дуже багато робить для нашої землі і для становлення України. До Суми Ада Роговцева завітала в рамках Чехофесту. Вистава «Свідоцтво про життя», в якій грає народна артистка, відкрила фестиваль. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.